Великий піст – центральний піст у християнстві, дотримання якого готує тіло і душу віруючого до головного свята церковного календаря – Великодня, Світлого Христового Воскресіння. Цього року він починається з 11 березня і триватиме до 28 квітня. Загальні правила посту є до того, що ми відмовляємося від вживання м'ясних і молочних страв. Але в суботу і неділю можна вживати і молочні, і м'ясні страви. Можна вживати, тому що ні субота, ні неділя не є днем посту. Строгий піст має тривати 7 тижнів, 49 днів. Проте у греко-католицькій вірі він триває 36,5 днів. Маємо 7 тижнів. 7 на 7 буде 49. То як тоді 4 десятниці, якщо маємо 49? Тобто ми маємо 7 на 7 – 49, але від цих днів ми віднімаємо суботи і неділі. Вони не є постними днями. І тому ми додаємо ці дні, і вийде у нас 36 днів. Але тут додаємо ще половина суботи страсної, і це півдня. Тобто 36,5 дня. Посту мають дотримуватися усі віряни. Виключенням є лише діти до 7 років, вагітні жінки, годуючі мами та люди похилого віку. Вагітні, годуючі матері, тобто ті особи, які страждають від хронічних захворювань, захворювань шлунку, тобто де спосіб харчування – це є спосіб їхнього життя, бо інакше не можна. Тобто ці особи є звільнені від посту тілесного, але ніхто не звільняє від посту душевного. Якщо ви відчуваєте, що не зможете витримати всі дні посту, то греко-католицька церква допускає дотримання посту принаймні по понеділкам, середам та п'ятницям. Піст, як такий, коли він оголошується церквою, то це є загальне правило для всієї церкви. Але вже по можливості, то ми радимо і навіть радимо, що принаймні понеділок, середа і п'ятниця, якщо людині є важко, щоб людина утрималася від молочних м'ясних страв. Принаймні понеділок, середа і п'ятниця, хто не може інші дні. Піст – це не лише обмеження у харчуванні та відмови від вживання деяких продуктів. Більш важливим є піст духовний, який повинен очистити людину від грішних думок і підготувати до зустрічі Великодня, Світлого Христового Воскресіння. У часі посту є ще така одна графа, де ми кажемо, що в часі посту весіль і забав не справляти. Тобто ми не справляємо весіль і забав. Тобто різні забави, дискотеки і тому подібне в часі посту є заборонені. Під час посту важливо відмовлятися від поганих звичок, лайки, брехні, ліні і привчати себе до чогось нового та корисного. Наприклад, для чоловіків дуже гарна порада на часі посту взяти хатню роботу посуду для себе. Ставити на себе відповідальність, що він в часі посту 3 дні, понеділок, середа і п'ятниця, варить їсти. Він за час посту постійно миє посуд. За час посту. Він за час посту вчиться з дітьми. Він за час посту прибирає завжди в усіх кімнатах. Він прибирає, він дбає про цей порядок. Та важливо пам'ятати, що не можна на себе накладати непосильну ношу і відмовлятися від багатьох звичок. Хто собі таку ставить мету і робить величезні жертви під час посту, над собою величезні жертви, а потім намагається все догнати, той піст абсолютно перед Господом неважливий. Він не має жодної цінності. Тому що шлях посту має нас наблизити до Господа Бога. Тобто має в мені щось змінити не на короткий час, але щоб після посту, коли настане радість Воскресіння Господнього, я міг радіти, що я в собі це подолав і продовжую це робити далі. Під час посту важливу роль у житті вірян відіграє щира молитва. І, як кажуть священнослужителі, єдина молитва, яку на прохання апостолів їх навчив сам Ісус Христос, є «Отче наш». Для нас, християн, це є молитва особливо в тому, що її нас навчив молитися сам Спаситель. Він же своїх апостолів учить цієї молитви, «Отче наш». Тобто способу, як звертатися до Небесного Отця, де прославляється ім'я Боже, де святиться Його ім'я, де людина визнає і просить, щоб утворилася Божа воля. Найбільш строгий та найважчий для вірян – останній тиждень перед Великоднем – Страсна Семидниця.
В дійсності для нас це є важкий тиждень, що ми заглиблюємося в особливий спосіб до страждань Христа, до терпіння Христа. І є насичені богослужіння в той час, особливо починаючи четверга, четвер-п'ятниця, субота, то є насичені богослужіння. Але як ти почав піст, то так буде і останній тиждень. Отже, Великий піст не можна розділяти на тілесний та духовний. Важливо витримати його повністю і зустріти Воскресіння Ісуса Христа з чистими думками та помислами.